поранення в нижню кінцівку пацієнт відчував ногу на 15-20, да, десь відсотків. Десь 15-20% зараз у нього чутливість покращилася до 45%. І такий результат лише за тиждень слінг-терапії, розповідає фізіотерапевтка Яна. Каже, цей сучасний метод – один з найбільш ефективних. В Україні його почали практикувати лише 4 роки тому. Чи не головна перевага такої терапії – пацієнт знаходиться у невагомості. І це дозволяє робити вправи майже безболісно. Він зараз знаходиться в підвісному стані, у нього розвантажуються всі суглоби, як у воді. І при цьому ми виконуємо вправи. Працюємо з шийним відділом, працюємо з плечовими суглобами і нижніми кінцівками. Немає такого больового синдрому, якби це ми просто виконували на кушетці. Василь – військовослужбовець. З міркувань безпеки ми не можемо показувати його обличчя. Нині він проходить курс реабілітації. В бою отримав поранення руки. Були пошкоджені нерви та сухожилля ліктьового суглоба. У мене ці пальці не згинаються взагалі. Цей і цей. Зараз в мене почало трошки самостійно згинатися, я можу доторкатись і дотягуюсь до цього пальця. Раніше теж не міг. Тобто є маленький результат. Відновити рухомість допомагає роботизована рукавичка. Це ще один сучасний метод реабілітації. Має високу ефективність, запевняє ерготерапевт Руслана. Є декілька функцій. Є, коли пацієнт самостійно бере однією рукою, показує, що він хоче зробити, а друга рука повторює. І є функція, коли сам апарат показує, які вправи він хоче, щоб пацієнт зробив цією рукою. І рукавичка сама згинає йому пальці. Нині у реабілітологів головне завдання – повернути поранених бійців до повноцінного життя, відновити рухомість кінцівок, полегшити фантомні болі чи мігрень після контузії та поставити на ноги у буквальному розумінні. Кріпиться пацієнт за допомогою цього підвісної системи, розвантажується хребет, нижні кінцівки і по брусям нашим ходить. Тут ще можна ускладнити ходьбу перепонами. Використовують і свій досвід, і надсучасні методики та обладнання. Це лікувальні вправи, за допомогою яких ми можемо зміцнити м'язи, зміцнити корсет, також покращити кровообіг. У всьому організму покращується серцево-судинна система. На Дніпропетровщині створена ціла мережа реабілітаційних центрів. Відновлюють там і цивільних, які постраждали від російських обстрілів. Був у нас після спинальної травми колясочник, 17 років просидів на колясці, то він відчув, що таке стояти, що таке ходити, то його сльози щастя, вони і нам передались. Є такі, що вже пройшли десь лікування, не допомогло, у нас починаємо займатися, і їм краще, і вони бачать результат, в який вони вже не вірили. Ініціатором їх створення став військовослужбовець Руслан. На фронті він вже більше року пройшов бої на Харківщині, Донеччині, зокрема і в Бахмуті. Майбутнє сильної держави – це воїни, їхня мотивація та піклування про них. Коли ми виходимо на бойові або повертаємось з ротації, я бачу психічний стан хлопців і яка велика кількість хлопців з таким станом, і з цим треба працювати. В реабілітаційних центрах, розповідають, мають надсучасне технічне забезпечення та устаткування. А от чого не вистачає, так це фахівців. Ця спеціальність нова для України. Не так давно почали випускатися, і тільки-тільки ось перші випуски у нас ідуть. І, звісно, що їх не вистачає по всій Україні, цих спеціалістів. Фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів не вистачає. Звісно, бажана спеціалізована вища освіта, але у реабілітаційних центрах запевняють, практикуючому медику достатньо пройти курси підвищення кваліфікації, а працювати із сучасним обладнанням допоможе практика. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ігор Лисковець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.